Так оставляй тоді форда, нахуя ти його несеш? Чого? Тебе ж не вогул ніхуя. Бля, у мене рюкзаки 6. І факеру я 10 кинув в рюкзак. Я понял. Бля, я б набрав би вогул, бля, тупо вогами закидав. Охуеть, натуре. Замінировані сандалі, блядь. Я сам охуел, блядь. Хлопцям і рухаємо далі. Так можемо розмінірувати. Та нахуй, блядь. Дай, кинь. Куда він ложить, блядь? Готов? Да. Пришли? Давай десь сюди. Где копаю? Де Фанта? Отут, а де цей, де група? Там, вони далі. Все, придвигаємося вперед до них. Кидайте нахуй гранати, нахуй, блядь. Хай крайні кидають гранати в посад. Що за хуйня? Двоє, вам зараз там. Дорвоз, почни.